Вітання. Я сьогодні хочу зробити огляд Таврії ЗАЗ 1105 з автомобіля на службі Кавомобіль. Це досить гарна машинка зроблена. Я вже в своєї наклеїв номер. Тут, якщо бачите, номер є. І розфарбував глушник. Такі машинки цікаві. Тут намальоване гарнятко з кавою. Я, між іншим, таку саму машину з таким самим візерунком бачив у нас в місті. І сфотографував, вам в кінці відео покажу. Ось. Знизу пише «Де Агостіні, ЗАЗ 1305, масштаб 1-43, зроблено в Китаї, Made in China». Я тут глушник розфарбував, щоб краще виглядало. Така досить гарна моделька. Я придбав ще одну таку саму, хочу зробити з неї чисто білу і модельку. Зараз попробую вам показати, як я це буду робити. Зараз виріжемо. Розпакуємо. Машинка ніби нормальна. Так. Все гарно зроблено, ніяких недоліків не бачу. Зараз попробуємо зняти з неї ці візерумочки. Для цього я купив такий димексид. В аптеці він дорого не коштує. Декілька гривень. Зараз попробую з маленького візерунка, що на кабіні, як воно в мене вийде. Серветочку, ватною палочкою попробую. Ось він зразу почав пускати. Ще відмочити. Цей візерунок вже практично знятий. Таким самим способом знімаємо з дверок малюнки. Тільки акуратно, щоб не зачепити більше ніякої фарби. Все акуратно стирається. В кого алергія шкіри є, то бажано якісь гумові рукавички, або щоб димексид дуже сушить шкіру. Потім така шкіра на пальцях суха, а краще щось вдіяти, або якусь ватну палочку взяти. Ось так. Так, дверка в нас готова. Краще витримо. Тепер ще одну дверку.
Зараз будемо пробувати боковий малюнок з фургончика, як він вийде в нас. Помочили довше, десь до хвилинки часу, і починає зніматися. Ну, ось один бік маємо готовий вже. Ще зараз цей бік знімлю. І все буде нормально. Так. Тоді з мене зайняло приблизно до 5 хвилин часу. Зараз ще цей бік попробуємо. Ось минуло кілька хвилин, і машинка практично готова. Я вже малюнки познімав. Тільки зараз краще протру її. І все. Вона готова. Якщо хто має бажання і час, може собі зробити. Я вже так з декількох машинок познімав написи, які мені не подобались. Краще чисто її протерти свіжим. І все. І біленька, чистенька машинка. Все. Тепер в мене є дві модельки. Одна чисто біла і одна кавомобіль. Oh, yeah.
Дякую за увагу. До нових зустрічей.